Друзі, вибачаюся, розрядився телефон, зараз підключився до павербанка і продовжую трансляцію з Березняків, де знищується сквер. Поліція охороняє, паркан майже готовий. Зараз от забудовники копають ями під стовпчики, будуть ворота, тут буде заїзд на будівництво. Залишилось буквально пару панелей поставити і паркан буде готовий. Раніше тут намагалися поставити паркан з проф на стілу, але місцеві мешканці не дали поставити цей паркан, знесли його і забудовник вирішив поставити вже такий потужний бетонний паркан. От зараз знову вам покажу, люди в маршрутках сидять, місцеві мешканці ходять по пішохідному переходу, таким чином висловлюють свій протест проти будівництва цього Макдональдсу. Жінки блокують маршрутний транспорт, ходячи по пішохідному переходу. На жаль, поліція не змогла забезпечити об'їзд, можливо, якось маршрутних автобусів, щоб уникнути таких конфліктних ситуацій. Людей можна зрозуміти, люди з роботи також їдуть втомлені. От місцеві мешканці на Березняках повідомляють, що вони перевізникам маршрутного транспорту телефонували, попереджували, що вони будуть блокувати дорогу, але маршрутки, ви бачите, їдуть, і поліція поки що не забезпечила об'їзд. Хоча коли я заїжджав сюди, на цю вулицю, то на початку цієї вулиці стоїть патрульна поліція і не пропускає автомобілі, повідомляє, що там нема проїзду. От така ситуація. Людей. Така ситуація на будівництві, де планується побудувати Макдональдс. От встановлений паспорт об'єкту, де вказано, що це будівництво закладу ресторанного господарства. Дніпровський район міста Києва, вулиця Миколайчука, колишня Серафимовича. Генеральний підрядник написано, товариство з обмеженою відповідальністю, G Engineering, яке знаходиться в місті Київській на Чоколовському бульварі. Міста Тайка партія, міста Тайка партія, підключує
От, зараз я піду, покажу, де проводяться будівельні роботи, закінчується встановлення паркану, де працюють будівельники. Дякую, що ви хвилюєтесь за моє здоров'я. Поліція повідомила, щоб я вийшов за червону лінію, щоб не попав під техніку. Ось закінчується. Працюють будівельники. І зараз ви бачите, як встановлюється вже останні плити, буквально ще одну плиту поставлять і паркан буде завершено. Там, де з тої сторони я вам показував, встановлюються ворота для заїзду. Так, працює два крани. Працює такий от екскаватор. Поліція охороняє встановлення цього паркану, не дає людям перешкоджати. Також є тут і діти стоять, які, можливо, і раніше гуляли в цьому парку. Там на території я вам вже показував, що стоять лавочки, посаджені дерева були. Але вряд ли це залишиться, ці дерева, тому скоріш за все вони будуть зрізані і побудують новий Макдональдс на Березняках. Так, це іноземні інвестиції, але хочу сказати, що по всій Україні знищуються заводи, військові заводи, які були побудовані в часи СССР. Все це знищується і будуються супермаркети. То це дуже класно для тих, хто буде жити, хто буде сюди заходити, і остальних жителів, які будуть тут бувати, проходити. Це дуже представляє велику Ми вже з цієї сторони, де будуть стояти ворота для заїзду. Скажіть, будь ласка, можна пройти внутрі кухні? Ні, не можна. Техніка з тої сторони. Я вам сказав, що так. От бачили, поліція не пустила, сказали, що це небезпечно для життя, не пускають туди ні людей, ні журналістів. Бачите, що встановлення вже синя битовочка, така туалет. Ну і ще раз повторюся, що це наслідки роботи наших чиновників КМДА, які дають дозвільні документи на такі будівництва, захоплюючи сквери, парки, віддаючи під будівництво. Для забудовників, скажімо так, не
не шкода скверів, дерев, видається. Але в той час, коли велика черга атошників, яким була обіцяна земля під будівництво, навіть немає під Києвом такої землі, а для забудовників така земля знаходиться і в центрі Києва, і у всіх районах. Ви бачите, що проходить тотальна забудова Києва, знищуються озера. Це в випадку, як з озером Каченим його засипали під будівництво. І в даному випадку на Березняках, на вулиці Миколайчука, під забудову віддали сквер. Це говорить про те, що чиновники не зупиняються ні перед чим. І як обіцяв нам мер Кличко, будемо жити по-новому. От ми і живемо по-новому. Зараз по-сучасному забудовники не використовують так званих тітушок, які раніше там воювали з місцевим населенням, а КМДА, пан Кличко, підписав меморандум з поліцією, Нацгвардією про таку от діяльність. От поліція і стоїть вже по новим правилам, за меморандумом. Поліція охороняє отакі будівництва. Поліція фінансується за кошти з податків. Нещодавно, буквально пару днів назад, на постійній комісії приходив пан Зозуля і просив фінансування, виділення фінансування для національної поліції. Як він пояснив, кошти їм потрібні на планшети, на камери, на технічне забезпечення, саме планшетів, програмне забезпечення. От така ситуація. Зараз на Березняках біля скверу на вулиці Миколайчука. Друзі, буду завершувати трансляцію. На вулиці досить холодно, але люди стоять, люди перекривають дорогу. От ви бачите, людей не так багато, але є. Є люди, які стоять, вони проти будівництва самого Макдональдсу, і вони проти знищення скверу. Але хочу ще сказати, що немає жодного чиновників ні районної адміністрації, ні з адміністрації Києва тут немає. Ніхто не з'явився з чиновників, щоб роз'яснити людям, показати документи, пояснити саму ситуацію, що з документами, хто надавав ці дозволи, хто підписував це все. І ще раз кажу, що це все наслідки корупційних дій чиновників. Тому моя особиста думка, що люди не повинні ламати ці забори, а йти задавати питання до чиновників. Задавати питання меру Кличку, задавати питання голові земельної комісії пану Міщенку.
добре, друзі. Буду закінчувати трансляцію. До нових зустріч. З вами був Сергій Новіков. Вибачаюсь, в коментарях задають питання, где это? Це на Березняках, вулиця Миколайчука, колишня Серафімовича. Тут знищується частина скверу під будівництво Макдональдсу. То, що мені довелось дізнатись, договір оренди на земельну ділянку виданий колишнім мером Леонідом Черновецьким. Земельна ділянка була надана в оренду на 10 років. На 10 років. Якщо я не помиляюся, виданий акт на передачу земельної ділянки в АМЕ в оренду в 2008 році. Також хотів би ще відзначити, що тут присутні парамедики, вони від Червоного Христа, зараз я покажу вам їх, і вони постійно знаходяться, де скупчення людей, і скупчення людей на різних незаконних забудовах, якихось зібраннях людей, вони постійно тут готові надати першу медичну допомогу. От це парамедики від Червоного Христа. Доводилось і мені отримувати допомогу від них на Ревуцького 8. Хлопці молодці і завжди дякую їм, що вони поряд з людьми. Ну, на цей раз до побачення. Дякую за увагу.